Народний депутат України 7-го скликання, а зараз науковець та громадський діяч Михайло Апостол показує свій лісосад. Бачите, чорнозем садять, картоплю, кукурудзу, щось висівають, а тут ростуть дерева. Оце, наприклад, на штампі декоративний бузок. Це райська вишня, треба дивитися до цього. Там, отут, теж райська яблуня. От таку вербу бачили. Михайло Апостол каже, почалося все з дерева, яке має назву павловнія. Таких, розповідає чоловік, посадив близько 20. Прижились лише декілька. Дерево, яке, в принципі, виростає до 6 метрів за рік. Ти уявляєте, листок 1 метр. Ідея лісосаду виникла 3 роки тому, каже Михайло Апостол. За цей час він висадив 150 видів рослин. Серед них – в'яз голландський, клен японський, ліщина червонолиста, бересклет крилатий і тамарикс. Саджанці чоловік привозить зі всієї України та з-за кордону. Як догляду як такого, оскільки я в більшості в Києві, чи в Тернополі, чи в роз'їздах, в принципі, догляду немає, то поки що ми побачимо, як вони виживуть. Ті і будуть рости. Як ви бачите, тут не буде, і хочу розказати, цих гарних доріжок, там таких вимощених. Тут буде дійсно, це буде дійсно природа, лісосад і головне – мотивація. У мене ціль – не робити, щоб воно було красиве штучно, а зробити, щоб це було красиве, так як природа дає. Свій лісосад Михайло Апостол присвятив онукам. Чим заманити онуків, а можливо, я дочекаюся і правнуків, щоб вони приїхали із міста в село, дійсно, тому що це є батьківщина. Михайло Апостол каже, планує висадити у своєму лісосаду ще 50 видів дерев та зробити його відкритим для відвідувачів. От я виходжу ранком, коли я вдома, просто стою, думаю, набираюся енергії, сили, і приходять класні думки чи якісь мрії. Мотивація приїхати в село і жити, і провести старість свою вже в цій красі. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.